72 роки для світової історії – лише миттєвість, для людини – ціле життя. Ветерани, які пройшли шляхами війни, чия молодість, кровопролитні бої, сьогодні невпинно повторюють. Історія не мусить повторитись. І річниця визволення Кривого Рогу від фашистів вчергове нагадує, яке щастя – жити в мирному місті. Все менше і менше воїнів-освободителів, все менше і менше учасників бойових дій. Але пам'ять о їхньому подвигу, пам'ять о освобожденні нашого рідного, любимого міста завжди в наших серцях. Ми будемо все робити, щоб міст Кривий Рог був мирним містом, був промисловим містом, містом, які виховують дітей, займаються образованням і наукою, тим містом, який з впевненістю дивиться в майбутнє. З праздником вас, 72-ї годовщини освобождення міста Кривого Рога. Щороку дати, пов'язані з Великою Вітчизняною війною, у нашому місті відзначають незмінно урочисто. Люди старшого покоління, ветерани Великої Отечественної війни, які освобождали і наш рідний город, і нашу країну від фашизму, повинні бути рядом з нами, як живим приміром того, як нам потрібно жити. В цей день я хочу пожелати всім криворожанам, прежде всього, мира і добра, а нашим дорогим ветеранам, прежде всего, чтобы они подольше оставались с нами, крепкого им здоровья и еще долгих лет жизни. Мы должны чтить память и не забывать никогда историю, потому что у народа, у которого нет истории, у него нет будущего. Соответственно, наше почтение тем людям, которые сегодня, мы пришли здесь почтить на братской могиле, тех, кого мы поздравим лично, многие из них, конечно, уже старенькие дедушки и бабушки, которые, к сожалению, не могут передвигаться, и наша задача с вами максимально уделять им внимание. Скільки воїн довелось пройти українцям і на своїй, і на чужій землі? Меморіал об'єднав разом пам'ять про героїв вітчизняної війни, афганської. А події на сході України показують, що уроки історії погано засвоєні. І в сквері Майорія – жовто-блакитна стела героїв новітньої історії, полеглих у сучасній війні. Я благодарен своїм дідам, які освободили наш город Кривий Рог від німецько-фашистських захватчиків. Ну і ми, як ветерани. Це, скажімо так, такий історичний ход від наших дідів, які захищали нашу родину від фашистів. Бойовий дух, бойова слава, вона перейшла к нам. Тому і ми не посрамили нашу родину. Кривий Ріг – місто, де понад 70 літ творилась історія великої перемоги. Територія криворізьких рудників стратегічно важлива для планів фашистської Німеччини, так і не підкорилась гітлерівцям. Війська 3-го українського фронту в результаті наступлення сьогодні, 22 февраля, штурмом овладіли городом Кривий Рог і районом Криворожських рудників. Вічна слава героям! Лунають дзвони, а на меморіалі запалюють факели вічної пам'яті. Проспектом їде легендарний танк, що звільняв Кривий Ріг, штурмував Берлін, а за ним техніка тієї епохи. А далі – струнки шеренги вояків. Це вихованці військового ліцею та авіаколеджу, солдати 17-ї танкової бригади та нацгвардійці частини 3011. Завершили ходу представники громадської організації «Січ». У відчеканених кроках і гордій поставі хлопців – вся сила народу, який не звик коритися. Хотілося б від імені оперативного командування «Схід» привітати мешканців Кривого Рога з таким
прекрасним святом, Днем визволення Кривого Рогу, побажати миру, добра, щастя, успіхів і всього самого найкращого. Частиною меморіального комплексу є Георгіївська дзвіниця, і сьогодні тут молились за світлий спочинок полеглих і довгі роки життя для ветеранів. Сьогодні у всіх храмах нашого міста, обителях святих, в нашій келейній молитві ми підносимо подячну молитву нашому Господу за благодатні мирні дні, які переживаємо. Найперше дякуємо нашим ветеранам, які разом з нами як живі пам'ятники про спомин, про ці страшні боремні часи, а найбільше про те, як сьогодні нам потрібно берегти мир. Криворізькі ветерани живуть насиченим життям, зустрічаються разом, відвідують одне одного, але найбільшою цінністю вважають спілкування з молодими. А нове покоління криворіжців вдячне за таку увагу. І цієї особливої дати вчергове дякує ветеранам за подвиг. Бо для всіх, хто прийшов сьогодні до монументу «Перемога», це свято особливе. Я как криворожанин, для меня это очень знаменательное событие. У меня дед один во время войны пропал без вести. Все время приходим. Отец воевал в Афганистане. То есть, что такое война, знаем не понаслышке, в принципе, понимаем и чтим, так сказать, традиции. Мы вшановуємо пам'ять тих, хто визволили нас в Афганистане, сейчас, які загибли усі ребята. Дали нам можливість жити тут. У мирі, у злагоді. Низький їм уклін усім. Очень скорбний праздник. Всегда чту, у мене дід погиб, свекров була в подполі Кривого Рогу. Так що для мене, як ото кажуть, день жалоби. З визволителів Кривого Рогу з нами залишились 10, але поважний вік не дозволив їм розділити це свято з городянами. Однак ця дата, як і вся війна, ніколи не зітреться з їхньої пам'яті. А вдячність поколінь – найважливіша для визволителів.